For the first time during his service as an Orthodox military chaplain, Priest Mykolai will mark Christmas on December 25 alongside soldiers from his Air Assault Brigade on Ukraine's Eastern Front. The chaplain from Ukraine's 95th Air Assault Brigade said the country's shift to a new calendar that would see Christmas celebrated on December 25 this year rather than January 7 signals another move to distance from Russia, which sticks to the Orthodox Christmas Day near the front line of Russia's invasion, which is nearing its two-year mark and shows no signs of abating. Soldiers were also preparing to make the switch to December 25. On a recent Sunday morning, Ukrainian troops crammed into a small makeshift church for a liturgy, singing hymns as incense wafted in the air. Priest Mykolai said he expected troops to be in higher spirits as they celebrated. Можуть об'єднатися в цей день Різдва. І для хлопців є важливо те, що ми вже не святкуємо це ну, з москалями. Наприклад, це не є якась антиросійська пропаганда цього, але хлопцям важливо, що ми вже маємо своє Різдво і ми святкуємо з християнами усього світу. Цього року я буду святкувати зі своєю родиною, ще планую 25 грудня, так як і було раніше, до того, як нам нав'язали 7 січня. Звичайно, святкую. Буду святкувати в окопі і 25-го, і 7-го числа. Господа Бога, спаса нашої святе, поміріхи і на життя вічне. Мінь це торкнулося твої пусті, та твої беззаконня і гріху. Ці дні, які ті, що ми живі, здорові, ми православні ще минулого року ще було не зрозуміло до кінця, але цього року вже всі деномінації і весь світ в цілому ми вже святкуємо 25 числа і це більш об'єднає. Не буде вже таких розділень. Завжди нині повсякчас і не віки віки. Щоб днем пам'яті Варвари. Хто святкує за старим календарем? Сьогодні Православна Церква. Похвалюся начальнику капеланської служби. Ворог не відступає. Ми розуміємо, що ворог, в принципі, і не святкує свят. Ми, в принципі, розуміємо, що ворог є безбожним. Тому це ще один день війни. Тому що захищатися, оборонятися наші хлопці будуть і будемо ми то робити як завжди. Але на плані вищому, моральному, емоційному, на плані духовному цей день буде піднесений, цей день буде проходити в гарному настрої, цей день буде з колядою, святою кутьою, святою вечерею. Все, тепер займайтеся. Не, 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 не,